Йде тут цитаделі сейфа. Цитаделі сейфа? Ти завдання спеш візьмеш. Цитаделі сейфом у воді, я знаю, ось тут є. Тут ось твердза означена. Тоді... Подожди, де ще? Блін, ще десь, бо... Короче, це в цитадель заходить і... Або береш завдання це, а тоді воно... покаже, в яку цитадель бігти. Утроїдемо вага зображення із високих в тих секторі. А, ну да, ось ось є, налютно. Нахрені. Да. Береш завдання, а тоді воно покаже, куди... гасати. Це одне воно. Ось ще одне. Контракт вапка, тутай! Оце, блін. Ні, лучше тут на воді взяти. Хто? Скрізь воно добре. На воді багато. Пес. Де ти магазин? На вулиці десь. Це за люди, да? А скуда, з криші? Не знаю, ну ззаді десь. Ого, стіни прострелює. І знизу стрілює. Ага. Один я бачу знизу там. Він втік чи що? Не, стоїть там. Єс пошен у Семтекс! Внизу, сука, да? Де тебе? Другий йде. Та другу, сука, дивіться. Короче, я все пропустив, да? А ти де? То ти ж бігав, тільки. Бігав, то нікого не... Не побачив? Не. Один я бачив, я тільки одного бачив, не знаю. Блядь, він пустий, геть. Ну чумидло яке. Тут тільки зайшов. А де магазин? На балконі, виходить. Він... На другому етажі? На другому поверсі, так, да, на балконі. Не знаю. Ні оружия, вообще нічого в людини, блядь. Кастов! То й чешу його там. Реалізування контракту то каса, за яку купите спрент і улепшення в стаціях заопатрення. Ти вже ж хотів поживитися на нас. Та получив. Продать немає що. Ну, вже то не забрав. Ні. Ультра-1. Проти операторів набіжає ten нешмертельник. Очі відкриті. Готуйтесь. Зараз що-то буде. Продавайте. Хай біжає. Поїзд іде, має щось. Ще одних привезе. Коротше, треба сюди йти вже. Беремо завдання, куди воно, ти казав, Богдан, яке йде. Су... На воді? Та на воді, бляха, там боти... Те ще ж є. Осю. Контракт в лапка, тутай!
А, ну там тоже весело. Там что, там что, там тоже, весело. Да. Ну на воді, мені кажется, там бляха важче буде. Там, по-перше, що бігать погано по тій воді. Шостра найти, що стані. 30. А, то ти Толя стоїш, що хто це? Хто от зараз сидить, Толя? То вийшло. Скільки бочок? Більш немає ніде. Та наче не видно. Дайте на воді і то. Машина їде. Наверное, бутик. Не, щось там так. Да, щось так петлює. Десь іщезла, не видно? Да, вона іщезла. Все стало. Десь там стало. Надсюнгаємо вроги посілки. Ну побігли на ту воду. А що люди? Де? А ця машина їде? І ця машина може теж. Ні, це буде. А люди це... А люди ти отмій, що ли? А там не отмійте вони. По них хтось налупить уже. Вони йде туди. Ага, по нас його луплять. Не по вас луплять, да? Не знаю. Чи не достає? Не достає. Подожди, це в яку сторону? Ну, там, ну, там. Блин, не по там, ти, да? Корно стадити тут, блядь. Отому, отому, ну, те, в тому зданні, ото. Ти диві на цю рахіта їм. Оно. На другому поверсі бігає. Побочку, коли це гаронці. Я збив його. А хтось бігає там, да, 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 да. Опа. Положи. Завалив. Положи. Куда він? А, все. Все, єсть. Молодець. Чи до нас, що там сів? Наблюдаю, як ви там чистите. Увага, поблизький оператор потребує допомоги. В якій стороні? Проситься. Може піймати, ні? Та подожди. Не відкривайся, сука. А, треба на нього навести, а не. Та тут немає ніхуя, що ж тут. У нього рюкзак мародюра, я забрав всю. Більш нічого не. Ну я забрав два оружия. А, я рюкзак мародюра і все. А, і цю броню забрав. Так, ну все, беремо машину. Контракт в лапка, тутай! Воно машина стоїть, димить. Це ж він на ній не приїхав. Воно що, ресурсу ні в кого немає? Та ні хрена нема, ні броні в мене немає. У мене ресурсу є, я воно забрав. Сідай. Може в цитаделі десь. Чи що? Головне, блін, не протопить. Не помусь. Це все в це здання треба зайти. Там бабла. Багато. Налічки. Тільки людей чимало все. Та мені хоч броніка на дві пластини треба взяти. А там далі ці стоять. Магазин. Якраз гроші п'ється. Тут, мабуть, вже вичистили. Та-да, мабуть, щось тут вже
купюр не видно. Уже хтось повз. Так, двері вже. Де вона там, чи мені не бруситься? Двері вже відкриті, вже все. Я оце довели. Якщо його вбили, значить ти ще є тут. Короче, спіртяка. Вже хтось по мені стріляє, не знаю откуда. Короче, одна спіртяка осталась. Угу. Все, коли нас включили вішку. Валимося до машини. Тікаємо. По мені вже стріляв, не знаю, хто чи снайпер. Побігли. Це в аеропорту, ой, в магазині вдома. Куди, в магазин біжите? Да ні, беремо точку і волим, тут же люди скрізь. Бля, мені. Броніка. Там може тобі купимо броніка. Там же ж є магазин. Там є магазин. Пішли. Вибігайте на дорогу. Бігайте на дорогу. О, снайпер валить. Так, да, давай, давай, зараз. Да, десь, сука, стріляє. Стріляє, давай. Давай, поїхали. Ззаді десь, сука, стріляє. Ну, там і машин на тій воді. Миють, наверное. Машини миють, да? Магазин. Та тут, наверное, тоже сидят одни снайперы. А тільки тю-тю-тю. Та дальше не їдьте, тут десь вилоза. Все це та далеко. Там постояв. Це дуель надо йти чи ні? Бери завдання, а тоді воно йти, йти в це тебе. То ти спереш, бери це завдання, все равно в цій таделі воно все знаходиться. Не бігай під ногами. Ще й це. Фейсейв, а? Стоїть. Фейсейв стоїть, бери. Ззаді. На сейфа нема времени, а? Не, пішли. Взяв тебе завдання, да? Ключ до центру. А тепер це та делять. Де-де-де-де-де-де. Не бачу. А, все. Коні бігай. Так, треба зачистити. Тривоги. А щас би верещать він сейп цей. Вууу! На всю цю, блядь. Побачу. Він буде так вставлять. Ту шпаківню. Начало треба зачистити його. Ну все, цей сейф. Средний рюкзак є. Та рюкзак средний то є. Що, вставлять чи ні? Сейф. Ні, подожди, треба зачистити повністю ці. Зараз бути. Беріть, дивіться, може міни є, щоб під ноги кидати та щоб ти. Ну, ложить, хай боти зриваються. Так, вже все. Гранати, міни. Бо зараз буде масовка. Подожди, не включай. Та ніхто нічого не включив. О, диви, міна є, ніхто не взяв, так? Приїшов вже.
Значит, я взял мину. Ну все одно в туалете оставил. Так, а де сейф у нас? Унизу на другом поверсі. Все, куда мины ставить? Там на сходах. Ну постав. Що, нарвалися вже? Воно зірвало. То вже хтось прибіг. Узброям міне. Йо-май, тільки постав. А сейф де? Ось другі двері. А, я ще міни поставлю, подожди. Все вже. Просто закривать двери и стараться. Тільки немає. Там десь я на сходах зверху положив одну міну. Лежить, лежить. О, починають пінувати. Туман робить. Блін, ще й до половини не дійшли. Зараз буде дискотека. Я колись сам отак. Тру-тру-тру-тру. Це коли там... Оружие, знаешь, такое калаш. Ты понимаешь, чтобы через стены только не лезли. Да не, вроде через стены не, ну. А через сходы то лезут. Уже один пришел. Юля, дивись, броню там Мона снимает, да и чтобы жизни только не стало. Броню убрал, сразу надевай броню. Это пока сейфа не открыли? Да. Да будет лезть, пока... Пока не залізе. Ні, ну зачитати должно тоді, коли сейф відкриє. Да, я вже. Да, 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 да. Трохи. О, вже починається. Мене зверху, да? Знизу, знизу. Так, ще секунд 30. О, вже ж хоч 5. Що встиг? Мене ще вийти треба. Коротше, не знаю, я взяв рубзака і цього, і пошта. І ще та й там нема нічого. Що, зашитало? На, якась там була прокачана куколка. Ще та й нема. А, груші оце, що я ще взяв. Все? Ова інтовка. Да. А тепер або в магазині. Стація заопатрення. Так, чи на. А то є броня. Чи... Та в мене і рюкзак, і броня є. Ну тоді, що, евакуїруємося. Завдання зробили. Да. А подожди, а чу. А чу зробили, в мене не. Прокладам пункт евакуаційний. Мітило, як це ні. Мене відмітило. В мене ні. Темний протокол совершенно хранилище оружия не получив ранення. Не знаю. А та... Може в тебе рюкзак був чи цей невеликий? Та що? Не знаю. А при чому тут рюкзак до храні? Чи ну не рюкзак, а цей броня, броня. Та при чому тут броня? У мене на два листка було, а... Коротше, в мене щось... Ми будемо евакуюватися тоді. Може. Що, через верх? Ідемо поки, наверное, через верх, бо... Може тоді побачимо. Бо мені раніше тури зразу показувало це. Так, евакуювати, евакуація, ну. Давай десь так. Опа. О, по тобі люд, навірно. Боти валять, боти. Боти, воно, валять, стоять ціла зграя, ну, дивись. Купить Мона. Бронірований далеко. Так, що, побігли ще. КамАЗ наш. Магазин нахер нам не треба, правильно? Богдан, давай, чи хто там ще зверху? Стрибай.
О, диви, уже другий вертольот летить оттуда. Що, виходимо на дорозі, ні? А на дорозі ось є. Сюди? Означав пункт евакуаційний. Да, чи да. Куди? Я поїхали сюди, ти вже ж полетіла. А це там де? На... Коло стадіону? Ну там таке місце, коли... ну не стадіон, а коло саї центру, я знаю. Блин. Ну то май скрещу. А давай на дорогу, їдемо. І на дорозі гавняно, конечно. І там... Просто, що буде ти? І там... Люди, воно диві, справа. Да, люди диві на цьому, на вертольоті. Щось ігра трошки підлючує, бо... Да, люди, до вертольота побігли. А спереді нема людей? У вас нормально ігра йде? У мене наче неплавно ривками. Ну, пінг здоровий. Утрата пакету пише. Ну, це ж коли пінг здоровий. Обновилося, та й, пожалуйста. Це ще мені ігру як не засчитає. Він маленький. Опа, опа, снайпера десь уже, сука. Це люди. А то боти, ну десь, сука, снайпер стріляв. Або з криші. Готовий завод? Машина хай стоїть тут, щоб за неї хоч ховатися. Та вже немає бензину. Ну, то хоч ховатися за нею. То вона то ля зірветься, ну тому собі. Десь, сука, в мене снайперки ж немає. Або він на вишці сидів. Я на цього бота, взагалі з базукою прибіг. Охерел? Кизяк, гей. О, ти курят. Шляхта ти. Та хто? Та боти, наверно, казі часу. Де вони? В околиці рушня активна штука, вище чують. Бігли. Побігли, не стріляли. Мало-мало, чехт.